Вітаю себе на каналі, і це перше відео за останні, мабуть, 3 тижні, а то і місяць. Напевне, осінь вдарила по мені так, як я й не очікувала. Взагалі, це по погоді була найкраща осінь в моєму житті. Вона була дуже тепла, і зараз листопад місяць. Але чомусь мене накрило як ніколи. Я не можу це з чимось пов'язувати. І сьогодні буде не якийсь туторіал, не макіяж. Я сьогодні просто буду фарбуватися і вирішила, це класна нагода, аби вам розповісти, де я і що я, куди я зникла. Насправді я збираюсь сьогодні вести дитину на заняття, потім ми йдемо в магазин. До речі, хто питав, на які заняття ходить Макс, він ходить на англійську. Школа називається Хелен Дорон. Він ходить туди з 2 років і, в принципі, нам подобається. Ми бачимо результати, йому подобається, нам подобається, це найголовніше. І ще з новенького я пофарбувалася, до речі. Я фарбувалася сама, я знову повернулася до домашнього фарбування, домашнього салону нігтів, тому що я втомилася від свого волосся, від того, що воно не того кольору, не тої довжини, яку я хочу. Я передивилася дуже багато своїх старих відео, там, де в мене волосся, вибачте, до 5-ї точки. І воно блондоване, воно висвітлене, і мене тоді фарбувала мама. Я вирішила, що, напевне, моя помилка полягає в тому, що я не фарбуюсь сама. І зараз я вам скажу, що, може, на камері це не видно, але для мене це поки що найкращий варіант кольору і стану волосся за останні, не знаю, кілька років. Я бачу, що багато кого накрила ось ця осіння, не скажу, що депресія, але якась туга осіння. Багато зникли з радарів блогерських. Насправді нічого страшного не сталося, щоб ви там не думали, все як завжди, просто якийсь такий період, етап. Я це сприймаю як відправна точка, яка буде підштовхувати мене до чогось більш важливого, для чогось більш значущого. Напишіть мені, чи відчуваєте ви приход осені. Я запланувала дуже багато відео про догляд за волоссям оновлений, але не можу я себе силувати, немає того натхнення поки що. Воно обов'язково буде, але потрібно перечекати цей етап. А через камеру, через кадр дуже все видно, тому я такий же глядач, як ви. Зараз в мене період поглинання контенту, а не створення його, тому я можу вам сказати, що по людині одразу видно в кадрі, особливо, коли щось не те, або в неї не, або вона не хоче знімати, або в неї немає мотивації, або вона робить це силоміць. Коротше, я не хочу, щоб було так, я хочу, щоб було відверто, класно, позитивно, тому чекаємо наступну цю хвилю проливу, називайте як хочете. А я пішла, напевне, одбівниє поб'ю. Шикарний перехід просто. Часом в мене тут сталася деяка прикрість. Одна з тоналок в мене розлилась. Зараз будемо виясняти, що тут сталося. Я тут трошки протерла вже саму косметику протерла, а заколку не протерла. Так, це сюди. І ось, як ви бачите, сліди цієї тоналки. Так, це ти протекла. Дивіться. Ні, це не ти протекла. Дивимося, хто. Наступний підозрюваний у мене ось ця. Ага, здається, це ти протекла. Так, я нею користувалася 3 рази максимум для зйомки відео. Подивимося, що тут. О, Боже мій. Що? О, ні. Як це могло статися? Воно просто відкрутилося чи... Вона в мене ні разу не падала, тобто 3 рази використання. Прийдеться зараз це все перемивати і рятувати якось ось цю помпу. Хоча я казала в огляді, що мені дуже подобається пакування, воно скляне, але щось тут пішло не так. Ситуація більш-менш контрольована, але я так вважаю, що ненадовго, бо я тут помітила деякі, бачите, тріщинки.
на цій от пластиковій кришечці, і тут вони ось є, тобто я не знаю, хто її відкручував до цього. Воно буде далі протікати, не знаю, що з нею робити. Що ви робите в таких випадках? Купляти новий флакон, переливати її, тому що контактувати з повітрям вона не повинна так довго, вона буде псуватися. У нас нещодавно відкрився H&M. Я не знаю, чого всі його так чекали. Як по мені, на ринку дуже багато подібних аналогів одягу. Але, звісно, я там вчора була і прикупила собі ось такий костюмчик. Зараз я вийду з гардеробної тут, вам все покажу. Насправді, я тільки що спала, бо мені, напевно, видно. Так як я зараз нерегулярно знімаю, я маю можливість подрімати в обід з дитиною. А ще я встигаю робити хатні справи. Тому зараз в такому режимі ведмежої спячки. Насправді, самий звичайний чорний костюм, він іде тепленький, з начусіком. Цікаво те, що в H&M чомусь все це висить окремо. Я збирала цей костюм сама, окремо джогери. Як вам, до речі, мої пончикові носочки. Привіт, лок-лок. І окремо худі. Я не знаю, чому так важко було скласти це на один вішак. Дуже багато светриків симпатичних, але вони всі абсолютно акрилові. І навіть цей костюм не хебешко. Тут змішаний склад, але добре, що не вилазять коліна. Коротше, якщо треба щось базове, подивіться собі там. Тому що цей костюм мені обійшовся в 900 гривень. А у нас українського виробництва на інстаграм-сторінках просять за такий більше, ніж 1500. І вони там всі оверсайзні, всі погано сидять. Тому от вам така, можна сказати, знахідка. Ну що, нормально ми з тобою хоропака дали? Да. Ви виспався? Да. Багато енергії? Да. Клас. Сьогодні прийшли мені по почті ось такі от звичайні лаки від Rimmel. Це ті, які висихають за 60 секунд, як вони пишуть. Я зрозуміла, що мої нігті не створення для гель-лаку, тому що вони просто обламуються, поки повністю не відросте нігтева пластина. Тому я вирішила, що я буду все життя ходити ось так. Давайте спробуємо щось кольорове зробити. Я обрала три кольори, доволі таких нюдових, а цей один такий осінній. Зараз будемо щось фарбувати. Гляньте, це в один шар і, по-моєму, виглядає непогано. Лягає дійсно тоненько. І ось такий результат в мене вийшов. В принципі, поки я фарбувала праву руку, ця вже підсохла. Дійсно, він швидко висихає. Тут я, звісно, трошки зафейлила щось, тому що схватила телефон, аби засняти процес. А було ще зарано. Ну, зараз це я підправлю, в принципі, нічого, слухайте. Як змотивувати дитину їсти фрукти? Просто брати їх на вулицю. А ще краще казати, що ви взяли його для себе. Дорослим це теж працює, тому беріть з собою щось поживне. І ми, до речі, любимо ще так моркву брати з собою. Але не забувайте про гігієну рук. В лісі завжди ідеально. Осінь мене асоціюється з грибами, тому завжди їх хочеться. Це зараз у мене гливи, вєшенки, якщо що маєш там. До цього були опеньки, але я з ними так наморочила, що сказала більш все. Тільки шампіньйони або ці гливи, з ними дуже легко вправлятися. І, в принципі, вони дуже схожі по смаку на ті ж самі опеньки. Але мити їх потрібно не так довго, і відмочувати теж їх не треба взагалі. І для особливих гурманів тут я почистила оселедець норвежський, цибулька червона, трошки оцту і олійка. Зараз трошки промаринується, а ми поїдемо за чорним хлібом. Це прям український хліб, це must have, до речі. То оселедець це прям ідеально. Тестую вже другий відтінок лаку, ось такий. 203-й відтінок, ось такий нюдовий рожевий. Виглядає дуже красиво. Фарбувати, до речі, було в задоволення, тому що пендлик такий округлий. О, я ж тут в піжамці. Бордового того вистачило на дні 4 максимум. Я вклала вже дитину спати, і ось що мене чекає. Кожен раз одне й те саме. Просто купа хламу. А це, якщо що, Макс собі будував офіс, але тут ось такий от гість оселився. Якщо що, зараз у нас листопад, просто комусь захотілося вже нового року поскоріше. І це Локі. Що це? Який жесть. До нас сьогодні на подвір'я прийшла зима. І так, цей влог розтягнувся вже на два сезони, хоча зараз все ще листопад.
Я, до речі, в своїх снігоходах сьогодні вперше. І в штаніках з Аліку. Вони, до речі, дуже теплі, але, бачите, отакі от затяжки мене поставив кіт. Не критично, коштували 150 гривень, тому я їм все вибачаю. Дуже зручні, теплюсінькі. А ще я сьогодні вперше за декілька років в шапці. Я собі купила в Ресервді шапку, там навіть є вовна в складі. Хто не знає, зараз в Ресервді є лінійки преміум, які завозяться, я так розумію, що це, з Польщі. Ось я навіть залишила бірки, ось так це виглядає, бачите, типу з шерстю. І вона коштувала 700 гривень. Тому придивіться саме до цих лінійок, я тільки на них і полюю там. А от і зимовий обід. Гаряченьке найкраще заходить. Пирожок з м'ясом із сільпо. Нічого такий.